4 грудня в ефірі «Деталі» у студії Лейла Басова. Мовою жестів випуск перекладає Ганна Костікова. У Дніпрі в аварії постраждала дворічна дівчинка. У 9 ранку на вулиці Генерала Пушкіна зіштовхнулись дві автівки. Водій «Шевроле» проїхав на червоне світло та на швидкості протаранив «Сузуки». Дитину обох водіїв із різними травмами забрали до лікарень. Їх стан неважкий. 17 аварій за добу на Дніпропетровщині. Більшість з них з фурами. У Вільногірську три вантажівки на слизькій дорозі викинули на узбіччя. Їх витягували спецтехнікою поліцейські. А у Павлограді водій не впорався з керуванням та ледь не злетів з моста. Ваговоз буквально завис над переправою. Щоб дістати його, викликали рятувальників, військових та будівельний кран. У Дніпрі затримали одного з головних дилерів метамфетаміну в області. Слідчі встановили, 37-річний чоловік разом з поплічниками виготовляли і продавали наркотики. За тиждень реалізовували по 1,5 кілограма. Під час обшуків правоохоронці виявили понад 150 тисяч гривень готівкою, зброю і державні автономери. А також кілька службових посвідчень працівників поліції. Департамент внутрішньої безпеки перевіряє, чи співпрацювала поліція з наркоторговцями. Затриманому загрожує до 10 років тюрми з конфіскацією майна. Замість ремонту дахів та під'їздів – зарплати лікарям. Депутати ухвалили бюджет міста на наступний рік. Він складає 13 мільярдів гривень. Це на 2 мільярди менше за цьогорічний кошторис Дніпра. Все через скорочення державних субвенцій на медицину та освіту. Їх вистачить тільки на перший квартал 2020-го. На наступні місяці місто має знайти ще близько мільярда гривень. За словами мера Бориса Філатова, доведеться брати гроші з департаментів житлового господарства та транспорту. Разницу в цифрах ви это сами чувствуете и видите, а в 2020 году, я думаю, что в том числе и почувствуют жители города на сокращении количества работ, связанных с благоустройством, с ремонтом, закупкой подвижного состава. В цьому році, в 2019, у нас було дуже багато великих інфраструктурних проєктів, це всі вже на болісні такі мости, там, набережні, це все таке інше. Багато було в транспорті проєктів, пов'язаних із придбанням рухомого складу. У наступному року ми цього всього не плануємо. Малювали, складали оригамі, прикрашали пряники та створювали відеоролики. У Дніпрі пройшов фестиваль, де учні інклюзивних та звичайних шкіл намагались почути одне одного. Деталі у Юлії Стахальської. Семикласниця Маша мріє стати зірковим дизайнером одягу, тому костюми малює навіть піском. А ще їй подобається шити різні фігурки. На фестиваль дівчинка принесла подушечку у вигляді героя мультфільму. Я сіла дракону на шнуфурю без зубика. Сьомищорічний фестиваль інклюзії зібрав понад сотню учасників з 11 шкіл Дніпропетровщини. Діточок я зібрав. Головна мета фестивалю – знайти нових друзів, кажуть організатори. Ми шукаємо друзів. Ми можемо бути в класі, а можемо бути ізолірованими в класі, навіть якщо ми не з особливими потребами. Тому в нашому випадку потрібно показати школьникам, що вони такі ж звичайні діти. Вместе вони роблять поділки, вместе їх розукрашують, вместе друг другу допомагають. Потім вони таким образом у нас починають дружити. Для діток ми підготовили мастер-класи, а також екскурсію по школі, яку проводять учніки інклюзивних класів. Організували соціальні ролики об інклюзії. Ми знайшли «Шоколадофабрика», яка согласилась предоставить приз главный – це екскурсію. Організатори сподіваються, що діти з інклюзивних та звичайних шкіл товаришуватимуть і після завершення фестивалю. Юлія Стахальська, Віталій Правдюк. Деталі. А у нас це всі новини у випуску. Наступний о 16:30. Більше інформації на нашому сайті 34.ua. Залишайтесь деталями.